На Шумівецькій виборчій дільниці Хмельницького району проходить голосування. Громада вирішила приєднатися до Розсошенської ОТГ. З 10 кандидатів у депутати обирають 3. Олександр Гринюк, житель Шумівець, усіх депутатів знає особисто. Добробут для села, хай працюють. Їм є над чим працювати. Дорогу треба, водогін треба, ну, ліхтарі є вуличні. Клуб треба, садочок треба, школу треба. Є над чим працювати, дуже багато роботи, аби тільки вони старались і робили. Галина Настена усіх депутатів особисто не знає, дає перевагу молодшим кандидатам у депутати. Очікування яке? Щоб молодь на село верталася, щоб були, як кажуть, місця робочі для молоді, щоб наш клуб, який стоїть уже скільки, дороги, вода, щоб оце все було. І треба давати молоді все-таки. За словами Тетяни Климентової, виборча дільниця відкрилася вчасно. Вибори проходять без порушень. Дівчата зібрались на 7:15, почали роботу, і 8 годин комісія вже працювала в повному складі. Десь приблизно 80 чоловік, десь 80 плюс-мінус, тобто до 20%. Явка не дуже велика через те, що обираємо місцевих депутатів. За словами Світлани Довбуш, на дому проголосувало 37 виборців. Ми голосували на дому, їздили по селі, проголосували на 100%, 37 чоловік. І всі проголосували без ніяких казусів, без нічого. Все спокійно пройшло. Виборча комісія засідає у шкільній їдальні. За словами Тетяни Климентової, до 18:00 планують проголосувати не менше 50% виборців. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр.